День прапора в Ужгороді встановили найвищий флагшток на Закарпатті. Урочистості до Дня Незалежності у Середньому діти малюнками показали, якою бачать Україну. Найсильніші та найвитриваліші у Хусті змагалися стронгмени з різних країн світу. Варишське пиво у Мукачеві триває масштабний фестиваль. Мої вітання, в ефірі випуск новин «Час пік». Про головні новини 23 серпня вже за мить. Як повідомляють в Закарпатському центрі громадського здоров'я, упродовж минулої доби 22 серпня жоден пацієнт не одужав від коронавірусу. 193 зразки біологічного матеріалу відібрано за минулу добу та скеровано у лабораторії для досліджень методом ПЛР. В результаті у 4 закарпатців підтверджено COVID-19. На щастя, за минулу добу від коронавірусу також не помер жоден закарпатець. Фатальне зіткнення. На Хущині у ДТП загинула одна людина, ще двоє травмовані. На автошляху Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів між населеними пунктами Хуст-Рокосово зіткнулися автомобілі «Фіат» та «Фольксваген-Пасад». Внаслідок автотрощі водій «Фольксвагена» 2001 року народження загинув на місці події. Ще двоє осіб, обидва 2000 року народження, були госпіталізовані до травматологічного відділення Хуської районної лікарні. Також до лікарів звернулися водій та двоє пасажирів «Фіату». Наразі всіх відпущено на амбулаторне лікування. Викрав з каси 18 тисяч гривень. В Ужгороді затримали раніше судимого крадія, який, зайшовши до магазину, попросив дати йому випити води. Поки працівник торгового закладу відволікся, зловмисник скористався моментом та забрав з каси наявну там готівку, після чого зник у невідомому напрямку. Загальна сума викрадених грошей склала близько 18 тисяч гривень. У результаті проведення оперативних заходів працівники кримінальної поліції Ужгорода встановили, що до крадіжки причетний раніше судимий за аналогічні злочини 42-річний ужгородець. Черговий освітній конфлікт у селі Чопівці Великолучківської ТГ планують закрити єдину початкову школу. Більше того, про таке рішення батьків повідомили перед початком навчального року. Дітей пропонують перевести у школу сусіднього села – Руське. Обумовлене таке рішення необхідністю забезпечити усім учням доступ до якісної освіти та оптимізацією використання коштів з бюджету. В деталях розбирались мої колеги. У селі Чопівці, що на Мукачівщині, планують закрити єдину початкову школу, і батьки про це дізнаються напередодні нового навчального року. Ситуація неабияк збурила місцевих. Вони переконані, що ліквідація школи стане чи не останнім кроком до повного вимирання села. Василю Мелянович, зверніть на нас увагу, школу не потрібно закривати. Якщо школу закриють, і закриють садочок, закриють медпункт. Пізніше, через 2-3 роки, може закрити магазин, закриють церкву, бо не буде людей, не буде молодіжі в нас в селі. Наші люди в зв'язку з тим, що все закрите, будуть йти на заробітки. А старші люди залишаться. І що буде? Школу відвідує 1,5 десятки учнів, що для цього села, кажуть стурбовані батьки, звичайна статистика. Вистачає і вчителів. Батьки ж беруть активну участь в житті навчального закладу та допомагають скільки можуть. Зокрема, власним коштом зробили ремонт у школі. Наше село, воно дуже маленьке. Воно маленьке, і все така була статистика дітей. Все була маленька статистика дітей і в школі, і в садику. Але поки була школа на балансі держави, проблем не було. Тепер у нас ОТГ перший рік і вже треба закрити. І вчителі на даний момент є, вони працюють, і хай нас не лякає, що нас вчителів немає, нас є, просто вони так роблять. Де Марина Андріївна, що в ОТГ Лучинській, вона говорить, що немає вчителів. Є вчителі, нас не треба лякати. Дітей пропонують перевести у школу сусіднього села Руське. Обумовлюють таке рішення необхідністю забезпечити усім учням доступ до якісної освіти та оптимізацію використання коштів з бюджету. Закриття школи, воно не є трагічне, воно не є проблемне, тому що рядом є Руськівська ЗОШ перших-других ступенів, куди переведуться діточки у більші класи. І кожна мама, кожен батько хоче для своїх діточок якнайкраще. Класи будуть відповідати нушовській системі, і я думаю, що воно все буде краще. Керівництво територіальної громади поділяє стурбованість батьків. Обіцяють зробити все, аби перехід дітей у нову школу був менш болісним. Зокрема, планують організувати шкільний автобус. Руськівська школа в нас знаходиться 1,5 кілометра від Чопівської школи, і тому створюються всі умови для того, щоб дітям було комфортно і зручно навчатися в цій школі. Це підвезення, розроблений маршрут для підвезення діток в школу зранку і, відповідно, два маршрути для відвезення дітей як молодшої і, відповідно, старшої школи, які вже навчаються в Руськівській школі після закінчення навчання. Та попри запевняння представників громади, батьки не надто вірять в обіцяний шкільний автобус. Переймаються, що транспорт не курсуватиме належним чином, як це було із старшокласниками, які добиралися до школи в сусіднє село самотужки. А відправляти малечу у школу абияк батьки не згідні. Маленьких дітей переводити, навіть якщо вони пару днів дадуть автобус, який потім ламається або хворіє водій, ми вже це бачимо. І таких маленьких дітей пускати, а потім рішати, як далі, коли вже не буде можливості розробити, вже не буде. І вони вже не повернуться назад в школу. Спір навколо закриття початкової школи досі не вичерпаний. І поки сторони відстоюють власні позиції, доля школярів залишається невизначеною, адже до початку навчального року залишилися лічені дні. Поліцейські розшукали 83-річного закарпатця, який заблукав у лісі. До правоохоронців звернулася схвильована 71-річна місцева мешканка. Жінка розповіла, що ще вдень її чоловік пішов до лісу по гриби і додому так і не повернувся. Ввечері телефоном пенсіонер встиг повідомити дружині, що заблукав, після чого зв'язок з ним зник. Правоохоронці розшукали на узбіччі дороги автомобіль пенсіонера і одразу ж почали прочісувати ліс. В результаті вже за кілька годин дідуся розшукали. Він встиг зайти до лісу на понад 5 кілометрів від центральної дороги. Поліцейські повернули дідуся додому, його життю та здоров'ю вже нічого не загрожує. Урочисто та святково. Сьогодні в обласному центрі Закарпаття, як і в інших областях України, підняли жовто-блакитні стяги. Прапор встановлений в Ужгороді на висоті 30 метрів, найвищий у області. Його піднімали під гімн України, який транслювали з географічного центру країни, села Мар'янівка Черкаської області. Попри дощову погоду, урочистості в Ужгороді таки відбулися. Про день прапора у деталях дивіться у сюжеті вже за мить. В Ужгороді на найвищому флагштоці області замайорів державний прапор. Його піднімали під гімн України, який транслювали з географічного центру країни, села Мар'янівка Черкаської області. Замайорів найвищий жовто-блакитний стяг області на площі Богдана Хмельницького. В урочистостях взяли участь керівники Закарпаття та Ужгорода, представники дипломатичних установ, правоохоронних і силових структур, військові, волонтери, депутати та священнослужителі. Сьогодні ми відзначаємо свято державного прапора України. Сьогодні ми підняли стяг найбільше на території Закарпаття, саме тут, на площі Богдана Хмельницького. Це символічно. Я думаю, що ця площа буде ще одним таким місцем відпочинку як містян, так і гостей нашого міста. Подивитись на найзахідніший прапор України прийшло чимало людей. Не тільки з Закарпаття, але і східної частини країни. Для мене це важливо. Я сама не з Закарпаття, я з східної України, Луганська. Тому для мене це дуже важливо. Я підтримую Україну, я щира українка, тому підняття прапора і саме в Ужгороді для мене дуже важливо. Я вважаю, що кожен українець має в душі любов до нашої країни, до державного прапора. Без прапора немає держави, без герба, без прапора, без гімну. Це особисто моє свято. Я дуже добре пам'ятаю свої враження 30-річної давності. І ще раз повторюю, це свято для мене і для моєї родини. Прапор встановили в Ужгороді на висоті 30 метрів. Разом з найвищими стягами в обласних центрах Закарпаття в небо піднялись тисячі синьо-жовтих прапорів по всіх містах, регіонах і селах України та за її межами. Напередодні найбільшого державного свята в Україні – Дня Незалежності. Урочистості проходять в різних куточках Закарпаття. У середньому на Ужгородщині громада започаткувала масштабне відзначення державних свят у селищі та залучила до патріотичного святкування дітей. Більше сотні людей долучилося до заходу і в Чинадієві. Там святкування розпочали молитвою за Україну та урочистим підняттям стягу. Більше про урочисті заходи знають мої колеги. Урочистості, присвячені до Дня прапора та 30-ї річниці незалежності України, відбулися у селищі Середнє. Там з піснями та танцями відзначали одне з найголовніших державних свят. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою. У вишиванках та піднесеному настрої місцеві прийшли до будинку культури, де і відбувалися головні урочистості. З нагоди українського свята дитячі колективи влаштували справжній концерт та продемонстрували свої творчі напрацювання. Дітки дуже активні, беруть таку участь у цих всіх заходах. І нам дуже приємно, що таку думку і так гарно відзиваються батьки про ці всі заходи. Ми стараємося взагалі виховувати цей напрям дітей і бажаємо всього найкращого. І щоб така участь, як сьогодні, і такі батьки от так гарно сприймали все, що ми зараз для них будемо виконувати. Також діти малювали українську символіку. Як розповідає організаторка урочистостей Лілія Грушовська-Ніколенко, вирішили влаштувати такий конкурс, аби дізнатися, якою бачать або ж хочуть бачити свою батьківщину молоді люди. Тут на цій такій імпровізованій площадці проводився конкурс малюнків на асфальті «Україна моя веселкова». І тема і така була порада всім діткам, щоб вони розмалювали саме, що вони хочуть бачити більше кожного дня в нашій Україні, в нашій громаді. Також під час святкування бажаючі могли відвідати міні-ярмарок книжок та доробок, присвячених незалежності України та її державності. Таке масштабне відзначення державних свят у Середньому відбулося вперше. Раніше такого не було, тому ми хотіли започаткувати це як такий культурний фонд, тому що культура, на мою думку, це такий єдиний такий комунікативний зв'язок саме влади з громадою. Тому ми започаткували, сподіваємося, що надалі також нам вдасться це проводити. Зранку до церкви, з церкви до клубу, бо і тут інтересно вшитко. Такі мероприятия, як говорять по-нашому, треба було частіше. Тут в нашому клубі постійно було, я вже тут живу з 90-го року. Ну, а так все стало, що тепер вже, Богу дякувати, почалося маленько. Так, це має бути постійно, бо мали де діти йти. А подобається мені більше те, що вже знову почалися ці концерти, почали дітки виступати, ми почалися насолоджувати їхніми концертами, що вони дійсно є наші молоденькі, наше нове покоління українців. Дуже приємно, як вони в українських національних цих вишиваночках виступають, що вони дійсно є наше молоде покоління. Середнянський селищний голова Руслан Чорнак в свою чергу подякував усім, хто долучився до організації святкування. Дітям презентував подарунки, а от керівників колективів відзначив подяками. Я приєднуюся до привітань з нагоди державного прапора, з нагоди Дня Незалежності. І особливо я хотів би подякувати спочатку Лілії Грушовській за організацію цього свята, звичайно, батькам, педагогам, на особливо нашій молоді. Вона заслуговує на аплодисменти. Я думаю, що вона і заслужить і на подарунки, і на морози. Після закінчення урочистостей на всіх бажаючих чекав смачний обід та холодні напої. У горах Закарпаття з метою протидії джипінгу встановили шлагбаум і патрулюватимуть заповідне високогір'я. Останній тиждень увага адміністрації Карпатського біосферного заповідника, фахівців служби державної охорони була сконцентрована на розслідуванні інцидентів заїзду квадроциклів і джипів на територію заповідника. Там повідомляють, задля цього була створена спеціальна комісія і проведені виїзди та перевірки у Ковалівському, Чорногірському та Богдан-Петровському природоохоронних науково-дослідних відділеннях. Зокрема, в місцях заїзду вже встановлюється дерев'яний шлагбаум. Додатково будуть розміщені інформаційні таблички про заборону руху автотранспорту на вершини. У Мукачеві фестивалить «Варишське пиво», яке цьогоріч присвятили 30-й річниці незалежності України. На заході усі охочі могли спробувати різноманітні сорти хмільного від закарпатських броварень, продегустувати пивне меню від найкращих шеф-кухарів Закарпаття та взяти участь у інтерактивних пивних забавах. Як пройшло відкриття фестивалю та які враження у відвідувачів, дивіться далі у випуску. Вітаємо зі святом! «Варишське пиво» 2021 року офіційно відкрито ваші оплески! Різноманіття смаків від кращих пивоварів у Мукачевському центральному парку вже четвертий день фестивалить «Варишське пиво». За традицією, захід відкрив міський голова Андрій Балога, відкоркувавши діжку пива та наповнивши кухлі усіх охочих хмільним напоєм. За його словами, захід такого масштабу – це перша велика масова подія після карантинних обмежень. Крім того, цьогорічний фестиваль вирішили приурочити до Дня Незалежності України. Перша особливість в тому, що нарешті перший фестиваль за 2 роки. У нас була пандемія, були локдауни, тобто нічого не можна було проводити. На щастя, в людей зараз є можливість зібратися, скуштувати гарного пива, скуштувати хороших, якісних закарпатських страв і провести гарний час. Цей фестиваль є 5-й і тільки набирає обертів. Самий молодий фестиваль у Мукачеві. Але я впевнений, що з часом стане найбільше. Організатори фестивалю кажуть, прагнули ознайомити відвідувачів з мистецтвом пивоваріння та культурою його споживання. Також підготували і насичену святкову програму, тож вже з перших днів феста вдалося зібрати чималу кількість туристів. Очікує вечірня насичена доволі програма, де будуть брати участь локальні гурти, такі як Чорномазе, Рокаш, Анця, Вашняньо. Видно, що люди скучили за такими заходами. 15 локальних закарпатських пивоварень представили понад 50 сортів хмільного. Серед запропонованих – баварське, світле, темне, зелене, пиво з цитрусовим або з карамельним смаком. Та ще багато інших не менш цікавих поєднань. Представники броварень із задоволенням розповідали про свою продукцію, щоб кожен охочий відкрив для себе нові смаки пива та знайшов улюблене. Живе крафтове пиво з натуральних інгредієнтів, нефільтроване. Споживачі дуже полюбляють. На даний момент у нас 3 види пива. Від дуже світлого, який у нас називається «Загадський Жигуль», до більш темнішого, який називається «Янтарне». На заході працював також і фудкорт, де найкращі шеф-кухарі Закарпаття пропонували тематичне пивне меню. Окрім дегустацій, на відвідувачів чекали інтерактивні пивні забави, турнір з питанку, велозаїзд та виступи творчих колективів. Мукачевці та гості міста від такого фестивалю залишились у захваті, тож із задоволенням діляться своїми враженнями. Зі Львова, і насправді фестиваль дуже класний, ідея крута, бракує у Львові такої штуки, тому це дуже хороший привід, щоб поїхати в Мукачево. Все подобається, їжа, пиво, атмосфера, дуже класний акцент, як люди говорять, які вони гостеприємні, так що дуже рекомендуємо всім. Я з Білорусі. Я пиво не пил ще, я квас пробую. Ну, взагалі, впечатлення класне, тому що у нас такого не проходит, да, таких фестивалей, это очень как-то необычно для меня такое наблюдать. Ну, в целом супер, весело, классно, но пиво еще попозже попробую. Прекрасно, все чудово. Ми так скучали за тим фестивалем, в прошлому році не було нічого, так що ми пропустили. Драйвові танці та зірвані голоси. Щовечора на головній сцені фестивалю на відвідувачів чекала запальна концертна програма від найкращих музичних колективів – Чаламада, Рокаш, Бревіс, Марина і компанія та багато інших. Фестиваль «Варишське пиво» є продовженням відновлення пивних традицій Закарпаття, започаткованих ще князем Ференцем Ракоці II. Тож організатори сподіваються на успіх фестивалю і в майбутньому. Кантували покришки, носили 130-кілограмові валізи та навіть тягнули вантажівку. Найсильніші та найвитриваліші чоловіки з різних країн світу зібралися у Хусті. У міжнародному чемпіонаті зі стронгмену у категорії 110 кілограмів взяли участь більше 20 спортсменів із 8 країн. Організували масштабне свято представники Федерації стронгмену України. А от подивитись на богатирів мали змоги усі охочі. Серед них і наша Інна Ребриш. Найсильніші спортсмени з 8 країн світу змагалися за першість у місті над Тисою. Традиційний чемпіонат зі стронгмену у категорії 110 кілограм відбувся на центральній площі Хуста. Організували масштабне дійство представники Федерації стронгмену України. Незважаючи на все ж таки карантинні обмеження і важкі часи, тому що перетинати кордон будь-яких країн стало дуже важко, це і ПЛР-тести, і тестування, і все решта. Все одно зібралось сьогодні 20 учасників з 8 країн, які приїхали, здолали цей челендж і приїхали в Хуст на традиційні змагання. Дивовижне видовище зібрало чимало глядачів. Побачити найсильніших прийшли як хустяни, так і гості з інших куточків Закарпаття та України. Дуже гарно, дуже приємно, що таке свято відбувається в нашому Хусті. Дуже гарне видовище, гарні спортсмени, дуже-дуже приємно. Дуже класно, але дуже спекотно. Ми не місцеві, ми з Кропивницького приїхали, тому дуже приємно. Супер, дуже гарно, подобається все. Класно, я не фанат спорту, але все рівно класно. Чесно кажучи, я тут вперше. Дотепер не ходив на такі заходи, так що поки що подобається і організація, і все остальне. Бачу, і людей багато є. Добре, що в нашому місті є такі заходи проводять. У турнірі змагалися 20 атлетів з України, Словаччини, Польщі, Угорщини, Білорусі, Узбекистану, Молдови і спортсмени-представники Міжнародної федерації стронгмену. Для участі в фіналі після підбиття підсумків відібрали 10 кращих, тих, які показали найвищі результати. Перша вправа – це кантування колеса, вже вам відомого, достатньо класична вправа для нашого виду спорту. Друга вправа – це естафета з логліфтів. Нагадаю, логліфти – це такі собі колоди залізні, різної ваги, і плюс потрібно пробігти з мішком. Третя вправа – кваліфікації – це прогулянка фермера. Що таке прогулянка фермера? Коротко, дві, знову ж таки, залізні валізи вагою по 130 кілограмів, дистанція 40 метрів. Зусилля, постійні тренування і наполеглива праця. Вони щодня інтенсивно тренуються, адже спорт – це їхнє життя. На таких змаганнях, каже закарпатський спортсмен Артур Марчук, дуже важлива підтримка публіки, яка заряджає і надає ще більше сил та енергії. В цілому 3 роки. Ну, 2 роки це серйозно почався. У мене з'явився тренер. До речі, ось він ходить. Часто з ним змагаємося. Зусиль. Ну, максимум треба додавати зусиль. Якщо ти хочеш досягнути успіху, ти маєш повністю віддаватися тій вправі. Класно. Дома публіка веде, я кайфую. Це дуже круто. Вони заряджають іще більше. Тут багато знайомих в мене в Хусті є. Так що, я недалеко, я з берега. Так що, вдома виступати завжди добре і класно. За результатами чемпіонату перемогу здобув українець Павло Гайша, другий посів також українець Олексій Бірюков, а третє – поляк Георгій Ланєвський. Понад 100 собак 50 порід представили на виставці в Ужгороді. Участь у конкурсі взяли собаки не лише Закарпаття, а й Львівщини, Тернопільщини та Івано-Франківщини. Породи різні. Найбільше представлені породи групи вівчарок – німецька, східноєвропейська, німецька довгошерста вівчарка. Багато також золотистих ретриверів. Це дуже популярна порода, зазначають організатори. Наймолодший собака на виставці мав 3 місяці, а найстарший – понад 8 років. Загалом у виставці взяли участь понад 100 собак. На цьому в мене все. Залишайтеся з нами та будьте в курсі всіх подій. Побачимось!